Як тільки є можливість випити чарку, то вони це роблять. Російські окупанти без горілки не можуть в Україні воювати. Як самі кажуть, в цьому жаху важко бути тверезим. Про це повідомляє український журналіст Роман Цимбалюк. Він зазначив, що такий факт точно не на користь боєздатності підрозділів, адже часто окупанти просто не в тому стані, аби виконувати бодай якісь накази. Вже були випадки в Луганській області, коли рашисти на підпитку посварилися і стріляли один в одного. Вочевидь, під градусом на воєнні злочини легше йти. Словом, їхні проблеми, аби тільки вони ці злочини не влаштовували щодо українців. А то, що вони там самі себе стріляють один одного, то, як то кажуть, їхні проблеми.